Вітаю всіх на «Правда тут». Наразі час новин. Мене звати Ольга Веремій. І як завжди, розповім вам про головні події України та світу, які ви не можете пропустити. Зокрема, говоритимемо про таке. Знайшовся живим, рятувальники відшукали лижника, який ще в неділю загубився у Карпатах. Доля українських політв'язнів Кремля. Бекірова госпіталізують, а Сенцов написав листа українцям. І про космічне диво Ілона Маска. Мільярдер показав прототип ракети, що літатиме на Марс та Місяць. У Павлодарі на шахті імені Героїв Космосу стався вибух метану, є потерпілі. Внаслідок інциденту 5 гірників отримали опіки 2-3 ступеня. Аварія сталася на горизонті 370 метрів. У компанії повідомили, що всіх постраждалих працівників евакуювали. На місце прибув гірничо-рятувальний загін. Наразі інцидент розслідують. Знайшовся живим. Хороші новини про лижника Ігоря Грищенка, який ще в неділю загубився у Карпатах. Його відшукали рятувальники. Напередодні чоловік двічі виходив на зв'язок. Турист зателефонував на 101 та повідомив, що перебуває у хатинці лісника. Єдине, що встиг сказати про координати, знаходиться біля якоїсь річки. Хлопець повідомив, що чув звук гелікоптера, але не встиг розпалити вогонь. Я нагадаю, Ігоря розшукували впродовж 4 діб. Він разом зі своїм товаришем піднялися на підйомнику гірськолижного курорту Пилипець і поїхали кататися у дикі гори, а там заблукали через погану погоду. Про те, що чоловік врятований, повідомила на своїй сторінці у Фейсбук дружина лижника. Наразі Грищенком опікуються медики. І повернемося до погодних умов. На Україну і надалі насуваються циклони. Якщо в деяких областях просто сніжитиме, то в інших, за прогнозами синоптиків, варто очікувати на справжній сніговий колапс. Тож, як вберегтися від морозу і не наражати себе на небезпеку цієї пори, просто зараз розкажуть наші журналісти. І знову хуртовини, сильні вітри та морози насуваються на Україну. Негода охопить більшість областей. Тож, аби вберегти безпритульних мандрівників чи просто потребуючих в зимовий період, традиційно відкривають пункти обігріву. Один з таких неабияк став у нагоді Любові. Їй 81. І через сімейний конфлікт літня жінка опинилася без даху над головою. По сложившимся неприємним обстоятельствам сім'ї, я нахожуся тут, в центрі. Нас і кормять тут, і чай дають, все, що потрібно, все допомагають. Якщо потрібно, значить, навіть одежду можуть дати, все. Такі центри, я вважаю, для таких, як я, дуже потрібні. Таких пунктів обігріву лише у Києві, більше як півсотні. Розпочали свою роботу ще у листопаді. А допомогти тут може будь-хто, варто лише принести непотрібний теплий одяг чи просто упаковку чаю. Ну, звертаються, показуємо, які в нас наявності. Це і наші якісь забезпечення, і люди, мешканці району, ми об'яви клеїмо. Прохання до всіх, хто може допомогти, звертаємося до людей. Отаким чином поповнюємо наші запаси. Утім, не всім дошкуляє морозна погода. Поціновувачі з зимової риболовлі з нетерпінням чекають, допоки водойми криються міцнішим шаром криги. Утім, ця міць може бути оманливою. Ну, як лід хороший стає, тоді виходжу. Треба, щоб лід був крепкий, товстий. Ну, і якщо тонкий лід, то багато не збирається. Друг возле друга. А от у Сергія 8 років тому був і негативний досвід під час зимової риболовлі. Тонув, але виліз. Все нормально. По тонкому льоду з пишнею ходити треба. Зараз лід дозволяє з буром ходити. Тож, аби попередити поціновувачів зимової риболовлі, рятувальники регулярно виходять на профілактичні рейди за мерзлими водоймами. За цю зиму, з 1 грудня минулого року і по сьогоднішній день, на воді загинуло 3 людини. За минулу зиму, грудень 17-го і 2 місяці 18-го, це було 4 людини. Але пік ми очікуємо після того, як морози стухнуть, піде плюсова температура. І саме тоді йде велика небезпека для людей, які перебувають на кризі. Утім, небезпечні та травматичні ситуації виникають не лише на кризі, хоч медики і констатують, що цього року тих, хто звертається до травпунктів, через ожеледицю чини вдвічі менше. Лікарі все рівно готові надати тут невідкладну допомогу та радять. Желательно все-таки не спішить, ходити не широким шагом, не спіша. Немножко можна наклонитися вперед. Важно тримати руки не в карманах, а щоб вони були свободні. Не займати обе руки сумками, щоб можна було б собі допомогти. За щось ухватитися, опереться, спасти лицо, голову.
при падінні. Такі поради стануть вам у нагоді, кажуть метеорологи, адже справжня зима ще попереду. Це мокрий сніг в південних областях, Одеська, Миколаївська, Херсонська область, до кінця доби там і до Кировоградської, Запорізької, Дніпропетровської досягне. Буде сніг, мокрий, точніше сніг переходити в дощ, навіть в день там більше дощу. І якби сніг тільки буде 11 числа зберігатися, це от Черкащина, половина області, Полтавська область, Кіровоградська, Дніпропетровська, Харківська, в основному там більше снігу буде. А от температурний режим у різних регіонах коливатиметься від мінус 8 до мінус 16. Тож будьте обачні. Мар'яна Черкасець, Михайло Долендик. Новини «Правда тут». Мороз не лише вбиває, а й вкладає українців у лікарні. Сотні людей по всій країні стали жертвами обмороження. У більшості випадків наслідки незворотні. Кінцівки уражені настільки, що їх доводиться ампутувати. Лікарі пояснюють, українці просто не знають, як уберегти себе від обмороження. І головне, що робити після того, коли мороз наробив біди. Львів'янин Віталій – один із семи пацієнтів, який потрапив до лікарні із обмороженням за останній тиждень. Чоловік обрізав дерева, у відлигу на дворі ходив у кросівках. Взуття промокло, та він не зважав два дні. Наслідки не забарилися. Чув, що пече ноги. Ну, не думав, чого. Може, каже, перемучився, ноги так перемучив, по суті. Ну, а потім другий день, третій, так от тиждень вже вдома пролежав, не зрозумів, думав, відійде. Нічого не відходило, і кінцовка поїхав в лікарню. А в лікарні поставили невтішний діагноз – обмороження. Довелося відрізати пальці на обох ногах. Медики застерігають, якщо після довгих прогулянок ноги промокли або дуже замерзли, треба чим швидше закутати їх теплою тканиною або принаймні змінити взуття на сухе. Якщо ж шкіра раптом змінила колір чи з'явилися оніміння або пухирі, необхідно терміново звертатися до лікаря. У перші 6 годин кінцівки можна врятувати. Воно стається не раптово, це потрібен час. Не малися, хоча б протягом декілька годин, щоб людина була під дією холоду. І стаються такі проблеми. Вони втрачають чутливість, вони втрачають самоконтроль над собою. У них такі відчуття, як заніміння кінцівок. Найбільше потерпають взимку від низьких температур без хатки. Олексій – один із таких. Колись він сам лікував від переохолодження пацієнтів, а от тепер зимує у центрі для потребуючих. Я смотрю телевізор, читаю цікаві книги, є можливість. Інтернет в телефоні по чуть-чуть, повишаємо рівень, а так в течение дня який-нікакий там обід там. Такі центри обліку перебування безхатніх працюють у кожному місті. У морози сюди приходять безхатченки або привозять тих, хто ночує десь на лавці чи просто довго перебуває на дворі. Якщо особа хворий, поранений в стані алкогольного, наркотичного сп'яніння, самостійно не пересувається, для цього викликається бригада швидкої медичної допомоги. Вони йому надають першу допомогу на місці і за необхідності доставляють до медичного закладу. За прогнозами синоптиків, низькі температури протримуються в Україні ще щонайменше упродовж двох днів. Тож лікарі вкотре нагадують усім, кого люті морози раптом заскочать надовго на вулиці, обмерзлу шкіру у жодному разі не можна масажувати чи розтирати снігом, а уражені руки і ноги опускати в гарячу воду чи прикладати до батареї. Новини «Правда тут». Потерпають від морозу не лише люди. На Черкащині селяни рятують рибу. Адже вона задихається під кригою, тому вони акуратно за допомогою очерету додають кисню до замерзлих водойм. Із бензопилкою у руках інспектор рибоохоронного патруля Роман вже тиждень займається порятунком риб. Він ріже лунки у товстій кризі, аби наповнити водойму киснем. Сьогодні ми вже пробили близько 200 лунок, це буквально за 2 години. Це на відстані 10 метрів, а якщо ми випилюємо бензопилами, то там десь метр на метр або 2 на 2. Сьогодні працюють на урочищі Очеретяному – це природне нерестилище. Узимку воно відрізане від головної течії і під товстим шаром льоду. Рибі не вистачає повітря. Рятувати рибу вийшли 20 рибалок та інспекторів водного патруля. У них у руках бензопили, ломи і навіть саморобний льодоруб. Це бензобур, спеціально зроблений для сверління льда. Має
спеціальні ножі, не можна і землю сверлити, але ми приспособили для сверління лунок на воді. Тому що якщо це робити в ручний спосіб, це займе троє суток, три дня. Ополонки зроблені, тепер рятувальники просувають у них сніп очерету. Ця робота дуже кропітка. Усе для того, аби ополонка якомога довше не замерзала. Кисень потраплятиме у воду через очерет. Зараз ми вкриваємо вирізану лунку для того, щоб посипав кисень у воду, якого там на даний момент бракує. За тиждень інспектори з рибалками прорубали декілька тисяч лунок на водоймах Черкащини. Кажуть, бачили, що на деяких риба уже почала гинути через задуху. У більшості водойм низький рівень кисню. Якщо нічого не робити, буде масовий мор. Якщо не бити лунки, то буде задуха, риба буде гинути. Такі випадки є, і ми не всю не зможемо з усім справлятися. Рибаки нам про це кажуть, і багато громадян нас інформують. Ми самі контролюємо. І спільно з екологією вимірюємо кисень, і тоді приймаємо такі рішення. Тож інспектори закликають рибалок не чекати, доки прийде допомога, а самостійно рятувати рибу. Адже зробити це може кожен. Новини «Правда» тут. До берегів анексованого Криму прибув російський бойовий есмінець «Сєвєроморськ». Пришвартувався в порту Севастополя напередодні. З часу анексії півострова корабель сюди причалив вперше. До цього він виконував місію поблизу берегів Сирії. Відомо, есмінець спеціалізується на витісненні підводних човнів. І за словами військового командира «Сєвєроморська», корабель перебуватиме у водах Чорного моря тимчасово. І на цей період увійде до складу 30-ї дивізії російського флоту. Він пришвартувався для ремонту, відпочинку екіпажу, для того, щоб поповнити запаси. Він, батько п'ятьох дітей, мав хорошу роботу, але все одно пішов захищати країну на передову, попри те, що брати його не хотіли. Всеволод із позивним «Сєва» служить поруч з власним сином. А вже невдовзі контракт підпише і середній. Про героїчну історію відважного українця дивимось разом. Буде 48 цей год. Свиня я. Здається, що цей кремезний чоловік народився для війни. Але щоб все-таки потрапити сюди, він пройшов не одне коло пекла у військкоматі. Коли були хвилі мобілізації, казали, ти не підходиш. Омріяний контракт він підписав вже в 16-му році і одразу потрапив у пекло боїв за Авдіївку. Лучше війну на війні зустріть, чим вдома. Що ти вдома, це почнеться, це не дай Бог, як би оце було. І прийшли руські там, наприклад. А ми не готові. І Іловайськ. Не знаєш, куди бігти, куди що. А так знаєш уже, що робить, знаєш. До війни Сєва 15 років працював санітаром у психіатричній лікарні у Києві. Зв'язіст. Зв'язістом? Руки зв'язував ззаді. Порівняно з Авдіївкою 16-17 років, зараз, кажуть чорні запорожці, на Світлодарському фронті майже тиша. Є тільки дня ввечері, ну так, коли тяну ночі. Тільки стільки дня і все. Проте, попри зниження інтенсивності обстрілів, важка техніка бойовиків нікуди не ділась, хоч поки і мовчить. Прогрів техніки, то якраз хорошо чуть. Зі сторони Дебальцева, то якраз хорошо чуть. А зрозуміло, що за техніка гусінь? Ну а як же, гусянку чуть. Хорошо, як гусянку прогрівається, то і чуть гарно. Як показує практика п'ятого року війни, перемир'я може закінчитися у будь-яку хвилину. Тому українські чорні запорожці пильності не втрачають. Адже за ці роки добре вивчили ворога. І відходити нікуди не збираються. Сєва планує воювати до перемоги, адже його старший син уже на війні. Скоро контракт має підписати і середній. Ще ж одного треба, щоб... Я не хочу, щоб вони пройшли те, що я пройшов у Совєтському Союзі. Тобто, уніження, ці всі, воно не треба йому. Щоб зразу вже людиною, як був, так і є, а не солдатом. Новини «Правда» тут. Адвокати борються за життя політв'язня Бекірова. Вони таки домоглися госпіталізації активіста. 14 січня його вивезуть у республіканську лікарню імені Семашка. Там в'язень проведе тиждень у відділенні ендокрології. Бекірову проведуть медобстеження, яке покаже, чи можна його в подальшому утримувати в ізоляторі. Правозахисники підготували пакет документів, що підтверджують тяжкий стан українця. Їх передали до медчастини СІЗО та лікарні. І я нагадаю, Бекіров – інвалід першої категорії з ампутованою ногою, цукровим діабетом та шунтуванням серця. Російські силовики затримали активіста при в'їзді в окупований Крим і арештували на 2 місяці. Перебування у СІЗО без відповідного меднагляду може просто вбити українця.
І про долю іншого політв'язня Кремля Олег Сенцов звернувся до українців. Каже, здаватися в жодному разі не збирається. Не дочекаються. Листа від режисера отримала Ірина Геращенко. Також Сенцов повідомив, що не буде полишати творчість. Навіть за ґратами він продовжує працювати. Наприкінці минулого року українець завершив новий роман. Сенцов сподівається, що його невдовзі опублікують. Відверто про політику та владу від радянської системи до сучасної України. У 85-ту річницю свого народження перший президент Леонід Кравчук презентував авторську книгу «Перший про владу». У книзі знайшлось місце і для самокритики, тож про що розповідь Леоніда Кравчука та якою він бачить сучасну політику, далі продовжить наша Ірина Ніколенко. У свій 85-й день народження Леонід Кравчук презентував авторську книгу «Перше про владу». Перша у 2014 році подивився на владу зі сторони та побачив багато цікавого. Тепер щороку він проводить зустрічі із ровесниками незалежності. Саме одна із них і надихнула на створення книги. Була така розмова, запитання-відповіді. І я зробив висновок, що основна маса запитань – це про владу. І тому ці дві причини, власне кажучи, спонукали мене до того, що потрібно було написати книгу. На одній із таких зустрічей був присутній і Мирослав Дородинець. Він зауважив, що для молоді Леонід Кравчук є символом двох епох – радянської та незалежної. На зустрічі перший гарант був достатньо щирим та давав об'єктивну оцінку історичним подіям незалежної України. Що така людина має і моральне право, і юридичне давати оцінку тим подіям. Адже зараз в засобах масової інформації дуже багато нарікань на те, що на помилки влади, які були допущені, але немає об'єктивності висвітлення іншої сторони, який тиск здійснювався з боку зовнішніх гравців геополітичних на Україну, на молоду державу. У книзі Кравчук критикує себе та інших президентів. Когось м'яко, когось не дуже. Свої зауваження висловлює не заради приниження. Президенти, прем'єри, Верховна Рада з прізвищами конкретними і конкретними посилами, де позитив, де негатив. Беремо зразу суть і фіаско радянського режиму, перший розділ. Тут усе. Щербицький, Шелест, Патон. Ознайомився із книгою ще в рукописі колишній надзвичайний і повноважний посол України Юрій Щербак. Де президент перший каже, що треба дуже обережною бути з владою і треба розуміти, що влада приходить і уходить. Не думати, що ти перший і останній на землі. До тебе були люди, твої попередники і після тебе. Він дає такі нібито прості, але уроки важливі для політиків. Захоплення книгою висловив і ректор університету імені Тараса Шевченка Леонід Губерський. Могла дозволити тільки та людина, яка, по-перше, має колосальний досвід практичної роботи, яка пройшла через все, я б сказав би так. Крім того, треба було мати не лише інтелектуальний такий потужний потенціал, а політичну мужність. Моральні переступити якісь, можливо, такі принципи. Під час презентації Леонід Кравчук дав оцінку і сучасній політичній ситуації в країні та майбутнім виборам. За його словами, чесних виборів не варто очікувати, адже влада вкотре намагатиметься обдурити народ. Ірина Ніколенко, Павло Мельник. Новини «Правда» тут. В Україні подорожчало золото. Напередодні Національний банк підвищив його курс на 1,5%. Відтак, ціна на жовтий метал зросла до піврічного максимуму. За офіційним курсом вона становить 365 тисяч за 10 тройських унцій. Ситуація з дорожчанням характерна не тільки для України. Сигнали щодо послаблення економічного зростання і обвалу на ринках акцій по всьому світу підтримують інтерес інвесторів до золота та інших дорогоцінних металів. Експерти кажуть, що до зростання металу в ціні приведе і вихід Британії із ЄС. У Венесуелі відбулася церемонія інавгурації диктатора Ніколаса Мадуро. Попри визнання незаконності виборів, він друге склав президентську присягу. Це викликало шквал міжнародної критики. Про припинення дипломатичних зв'язків заявив президент Парагваю. Раніше США та 13 інших країн Америки повідомили, що не вважають президентство Мадуро легітимним. Не залишився у стороні і Євросоюз. Заявою виступила Федеріка Могеріні. Вона закликала диктатора визнати незалежність національних зборів як демократичного інституту, звільнити політв'язнів та терміново відповісти на нагальні потреби населення. Я додам, Венесуела охоплена економічною кризою
і політичною вже восьмий рік. В країні висока інфляція та постійний дефіцит продовольства і медикаментів. Через це мільйони людей виїхали за кордон. Руйнування довкілля в політичних інтересах. Уже зовсім скоро боротьба з нелегальною міграцією може коштувати Америці довіри громадян. У Техасі, де було заплановано зведення гігантської стіни для стримування каравану мігрантів, місцеві не надто задоволені планами уряду. Мовляв, мур не вирішить проблему, натомість значно погіршить екологічну ситуацію. Обмежуючи чужих, нажив ворогів серед своїх. У боротьбі з караванами мігрантів президент США забув про американців. Щойно Трамп підписав закон про зведення стіни на кордоні з Мексикою, як це викликало масове невдоволення жителів Техасу. Ми перебуваємо тут, у старій капелі Лаломіти, яка є рідною церквою усього нашого регіону. Спокій і простота цього місця будуть зруйновані. Проект покликаний вирішати проблему з нелегальною міграцією. На його реалізацію з держбюджету країни виділили понад 5,5 мільярдів доларів, а сама стіна сягатиме 185 кілометрів завдовжки. Ось ця стіна, вона нічого не вирішить. Занепокоєні й працівники Національного центру метеликів. На їхню думку, стіна не лише не вирішить проблему, але й нашкодить мікрофлорі регіону. А звільнення території для будівництва стіни за допомогою вирубки дерев – призведе до непоправних наслідків. Якщо ви ліквідуєте рослину, тобто репродуктивну основу для метелика, ви ліквідуєте і самого метелика. Заради Бога, залиште нашу каплицю у спокої. Вам не потрібно будувати стіну уздовж цієї красивої річки. Якщо ви найрозумніші, найбагатші і найпотужніші люди світу, чи не подумати вам про щось краще? Утім, виглядає, що ідея реалізації грандіозного проекту вабить Трампа більше, аніж позиція людей, які віддали за нього свої голоси. Новини «Правда» тут. У всьому винні демократи. Трамп скасував свій візит на Всесвітній форум у Давосі. Замість нього до Швейцарії поїде міністр фінансів Сполучених Штатів. Президент написав у Твіттері, що все через непримиримість демократів у питанні будівництва стіни на південному кордоні. Поступатися господар Білого Дому не збирається, каже, або компроміс, або надзвичайний стан. Також американські ЗМІ повідомили, що Трамп таки знайшов гроші на славнозвісну огорожу. Це майже 2,5 мільярди доларів, які виділені на проекти в Каліфорнії щодо запобігання повеням, і також суму з проєктів реконструкції в Пуерто-Ріко, який постраждав від урагану. Стало відомо, що 315 миль стіни можуть побудувати за півтора року. І я нагадаю, з 22 грудня в США триває так званий шатдаун. Він має всі шанси стати найбільшим в історії країни. І про інші новини світу дивіться далі у огляді моїх колег. В Оренбурзькій області Російської Федерації на заводі промислового цинкування сталася масштабна пожежа. Напередодні ввечері загорілася сушильна піч цеху гарячого цинкування в селі Покровка. Унаслідок займання пошкоджено будівлю площею 7 тисяч квадратних метрів. За фактом уже відкрили справу про порушення правил безпеки при веденні будівельних або інших робіт. Російські слідчі вилучили записи з камер відеоспостереження, вивчають списки працівників, які проходили по електронних перепустках. Тим часом адміністрація підприємства стверджує, що в результаті пожежі ніхто не постраждав. Припинили працювати одразу три найбільші аеропорти Німеччини. У ніч проти 10 січня в аеропортах Дюссельдорфа, Кельна і Штутгарта розпочався масовий страйк співробітників литовищ, що відповідають за безпеку перевезень пасажирів та вантажів. Вони вимагають підвищення зарплатні та покращення умов праці. Повідомляється, що акція протесту затягнеться щонайменше на добу і торкнеться 100 тисяч пасажирів. В аеропорту Дюссельдорфа скасовані 350 рейсів, в Штутгарті – 125, в Кельні – 130. У Судані під час розгону демонстрантів на антиурядових протестах уже загинуло три людини. Поліція використовує сльозогінний газ для розгону акцій протесту проти 30-річного правління президента Омара Аль-Башира в місті Омдурман. Наразі ведуться розслідування загибелі трьох осіб, також декілька травмовано. Нагадаємо, з середини грудня в Судані тривають масові акції антиурядових протестів. Мешканці країни незадоволені значним підвищенням цін на паливо, хліб і борошно, а також гострою нестачею продуктів першої необхідності. Протестуючи закликають президента країни Омара Аль-Башира піти у відставку. Напередодні глава держави відкинув ці вимоги, заявивши, що піде тільки шляхом виборів.
Доля американського долара у золотовалютних резервах Російської Федерації впала до історичного мінімуму. Умовна одиниця втратила багаторічне лідерство в російських золотовалютних резервах. Це випливає з щоквартального огляду діяльності Банку Росії з управління активами в іноземних валютах і золоті. За даними Банку Росії, на кінець червня 2018 року частка долара США впала до історичного мінімуму у 21,9% в порівнянні з 43,7% в кінці березня. При цьому частка євро виросла до 32%, а китайських юанів – до 14,7%. У цілому близько 100 мільярдів доларів золотовалютних резервів російського Центробанку були переведені в євро, китайський юань і японську єну. Буквально на мілководді біля узбережжя острова Гамільтон від Санді Австралія акула атакувала двох жінок. Це трапилось, коли на пляжі були й інші відпочивальники, які й допомогли вибратися жінкам із води та викликали рятувальників. Однією з постраждалих стала жінка віком 60 років, вік іншої невідомий, проте повідомляють, що вона молодша. Лікарі запевняють, ступінь тяжкості тілесних ушкоджень не становить жодної небезпеки для життя відпочивальниць. Після інциденту усі пляжі тут для відпочиваючих закрили. Історія, яка варта Голлівуда, сталася неподалік від Харкова. Собака заблукав у лісі і 5 днів просидів у хащах, гукаючи на допомогу. Його завивання почула жінка, яка випадково проходила повз, схопила лижі і кинулась на пошуки чотирилапого. Чим усе закінчилося, дивимось далі. Не їсть. З руки я йому даю, він з руки кушав. Ось цей чотирилапий Зененхут поки не має імені, але має дуже щасливу вдачу. 5 днів собака пробув у лісі, увесь час кликав на допомогу. Олена живе неподалік і чула його завивання. Спочатку сподівалася, що сам знайде дорогу назад, а потім вже не вірила, що виживе. Зрештою, не витримала і вирушила на його пошуки. Якщо він оказався живий на 5-й день, думаю, треба, значить, його все-таки спасти. Значить, він должен жити. І я взяла лижі. На пошуки з собою Олена взяла телефон, аби бути на зв'язку, і хліба, щоб приманити чотирилапого. Шукала собаку в лісі кілька годин. Прийшовши туди, до краю лісу, вона оказалася ще в другому лісі. Це я його відходила. Я перейшла ярок і ще в другий ліс. Не було на ньому ні імені, ні телефона, ні хазяїна. І потихеньку так хліб йому показувала, і він йшов. Чуть-чуть відламувала йому. І він так вийшов за мною до траси і додому дійшли з ним. Уже врятувавши собаку, жінка помітила, песик має майже стерте клеймо на вухах і ошейник. Проте людських слідів навколо нього не було. Аби знайти господаря, Олена навіть викликала поліцію, але ті допомогти не змогли. Зараз щасливчик тимчасово живе в Олени разом з її 4 вівчарками. Та жінка сподівається, що зовсім скоро у собаки будуть нові люблячі господарі. І разом із харківськими волонтерами шукає для нього майбутню сім'ю. Новини, правда. Тут. Американський мільярдер і засновник компанії SpaceX Ілон Маск показав прототип космічного корабля Starship. Фото вже реальної ракети на майданчику у Техасі він виставив у своєму твіттері. Бізнесмен написав, що випробування Starship завершено і найближчими тижнями корабель може піднятися у повітря. Ракета має в діаметрі 9 метрів, її використовуватимуть для відпрацювання технології зльоту і посадки. А от справжній космічний корабель дещо відрізнятиметься. У коментарях Маск написав, що орбітальна версія значно вища і має товсту обшивку. Додам, Starship – це майбутня надважка ракета-носій, призначена для польотів на Місяць, Марс чи в будь-яку іншу точку космосу. І на цьому у мене все. Я з вами прощаюся до вечора. Бажаю вдалого дня та тільки хороших новин.